Стилізовані малюнки у кожному класі та лаунж-зона у коридорі, хімічна лабораторія, карта світу на стіні та бруклінський міст за спиною. Все це можна споглядати у Неліпинському закладі освіти. Діти тут навчаються у сучасних умовах. Облаштований у нас є 24 кабінети. Обладнаний на той момент, коли у 2009 році це було, він є обладнаний 4 мультимедійними комплексами. Це є кабінет хімії, біології, фізики і математики. Решта кабінетів, звичайно, дообладнувалися вже протягом цього періоду. Перетворити звичайні класні приміщення на кабінети, де хочеться навчатися та працювати, запропонував один із працівників закладу. Всі ці малюнки у нас виконані, у першу чергу, у нас є двірник, але він є художником. Тому кожен клас естетично оформлений, у першу чергу, ним. Така атмосфера до вподоби як школярам, так і їх педагогам. Адже, кажуть, в сучасних та яскравих умовах і навчатися веселіше. Так, звісно, у нашій школі сучасні технологічні класи. У нас найкращі вчителі, мені здається, по цілій Україні. Вони доступно пояснюють і взагалі дуже чудове і цікаве у нас освіта. Класи всі оснащені великими мультимедійними дошками, технологіями. Тобто наші учні мають змогу навчатися у сучасних технологіях. В рамках президентської програми «Велике будівництво» на території закладу звели їдальню та модернізовану спортивну залу. Наразі роботи завершені, проте установи ще не здані в експлуатацію. У червні цього року було вже оголошено тендер і розпочалася добудова. Були виділені кошти із обласного бюджету і вже в вересні місяці почали добудовувати. Станом на зараз, у принципі, у нас, якщо ви бачили, є розміщено банер при вході до нашого закладу, що ця добудова була включена у велике будівництво і, в принципі, ті роботи закінчені. Але поки що актом не є передано. Також школа є автономною, тобто тут безпосередньо розпоряджаються фінансами самостійно. Наша школа є автономна. У нас є своя бухгалтерія, ми маємо свій бюджет, ми плануємо свій кошторис, що дає, це є, звичайно, дуже позитивно і дає великі можливості ми маємо для того, щоб планувати і забезпечувати те, що нам у першу чергу необхідно. Бо хто, як не ті, хто працюють на місцях, знають, що у першу чергу нам необхідно. У нетиповій для України школі справді створили всі умови для здобуття якісної освіти. Школярам цікаво тут навчатися, а саме це і було основною метою адміністрації закладу.